Жахлива трагедія трапилася у Кременчуці 20 липня. Близько опівночі на проспекті Свободи сталася ДТП. Аварія трапилась через те, що водій автомобіля ВАЗ не впорався з керуванням і зіштовхнувся з мікроавтобусом «Мерседес Віто». Після того ВАЗ вилетів з дороги та врізався у стовп. Внаслідок аварії загинуло троє людей, які знаходились в автомобілі. Розпочато кримінальне провадження, встановлюється всі обставини даної пригоди. В автомобілі ВАЗ знаходились три особи, два чоловіки та жінка, які від отриманих травм в результаті ДТП загинули на місці пригоди. На місце аварії в районі зупинки вулиця Вадима Бойка приїхали працівники ДСНС. Вони деблокували тіла загиблих з автомобіля за допомогою спецтехніки. Двоє громадян з даного автомобіля знаходяться вже біля автомобіля, а третього громадянина, пасажира заднього сидіння, для того, щоб дістати, необхідно було провести деблокування. Тож рятувальника, використовуючи гідравлічний інструмент, вивільнили тіло громадянина з заднього сидіння. Наразі поліція встановлює свідків даної дорожньо-транспортної пригоди та звертається до кременчужан, які, можливо, бачили деталі події. До даної хвилини проїжджав по проспекту Свободи і бачив, став очевидцем даної пригоди, або ж ваш відеореєстратор зафіксував дану пригоду, надайте дане відео до кременчуцької поліції. Колектив телеканалу «Кременчук» висловлює співчуття родинам загиблих у автотроші. Марія Бардаєва, Анна Васенко, Кременчуцькі новини.